відновлення стародавніх закарпатських танців та популяризація культурних надбань нашого рідного краю. Саме це стало метою хореографів танцювальної студії «Viva Dance Fit» на четвертому звітньому концерті. Безпосередньо концерт був пов'язаний з колоритом нашого краю, адже надбання та культура нашого краю є дуже багатою і трішечки призабутою. Тому що наші діти знають культуру там латиноамериканських танців, якихось сучасних, але своїх рідних вони трішки призабули. Також невід'ємною частиною та гаслом нашого концерту були такі слова: «Ми будемо крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Так, ми будемо жити, геть думи сумні». Поки наші захисники мужно боронять цілісність України на фронті, ми повинні відновлювати та оберігати свою культурну самобутність та цінність. Також була ізюминка із такою ізюминкою концерту. Це були навіть батьки наших учениць, які на фінальну частину концерту затанцювали справжній закарпатський кручений. Це здивувало всіх гостів у залі. Кручений був під музику також, яка асоціюється з нашим краєм. У концерті брали участь діти від 3 до 15 років. Танцювальна студія має на меті розвивати та популяризувати народні танці серед молоді. Ми у танці і дуже відчуваємо радість, задоволення, захоплення. І це все завдяки Вікторії Іванівні. Вона дуже багато зусиль прикладає. Вона придає себе всю, цілком і повністю у свою роботу. Дітки її дуже люблять, дуже поважають. Юні танцюристки кажуть, спочатку вивчали сучасні напрями хореографії. Однак наразі захоплюються закарпатською коломийкою та кручеником. Мені дуже подобається займатися саме народними, тому що можна вивчити дуже багато різних в різних країн, які є свої традиції, якісь свої рухи. На нашому звітньому концерті ми всі дуже плідно старалися, ми дуже довго до нього готувалися. Запустили новий танець «Карічку» словацьку. Він зайшов прям на ура. Завдяки нашим народним танцям ми можемо показати глядачам, що потрібно вивчати нашу культуру, що вона дуже цікава і дуже запальна. Батьки кажуть, від концерту отримали тільки найкращі враження, адже теж брали участь у хореографічній постанові та танцювали давні культурні танці. Від концерту ми всі в захваті. Ми навіть мами самі танцювали на сцені, які були дуже вдячні, що нам вділили час, навчили нас танцювати. Ми почувствували українську народні, не українські народні, а закарпатські пісні, які дійсно можна танцювати. Ми надіємося, що ця студія буде преподавати мамам, жінкам, старшим, щоб вони могли прийти і тут вчитися танцювати. Танцюристи студії «Viva Dance Fit» активно беруть участь у міжнародних фестивалях і конкурсах та гідно представляють нашу країну. Керівництво танцювальної студії активно працює над розвитком та популяризацією наших культурних надбань, аби надалі молодь могла гідно представляти Україну.